селі Красний Лиман мешкає трохи більше 500 людей. Для них, починаючи з другої половини осені, будують нове приміщення фельдшерсько-акушерського пункту. Розташували його в самому центрі села. Раніше на цьому місці був пустир. До зими тут встигли залити фундамент, звести стіни, побудувати дах, встановити вікна та вхідні двері. Роботи виконує будівельна організація з міста Ізюм Харківської області. Зважаючи на морози, поки працює здебільшого всередині будівлі. Її площа – близько сотні квадратних метрів. Тут буде фельдшерська кімната для прийому пацієнтів, перев'язочний і фізіотерапевтичний кабінети, санвузол і вестибюль. Планують придбати кардіограф та флюорограф. Навколо будівлі вже почали встановлювати огорожу. Прилеглу територію в рамках проєкту озеленять. Рівненський сільський голова зазначає, потреба у новій будівлі ФАПу у селі Красний Лиман назріла давно. Был у нас ФАП раньше, и сейчас он действующий, ФАП в селе Красный Лиман. Но здание это бывшего колхоза, бригадный домик. Вот. И была потребность, конечно, была, потому что на балансе это здание не состоит на балансе сельского совета, и мы не можем там проводить ремонт и вкладывать туда, там даже подвести свет, и то хозяина нету, значит, мы никак не могли там... Тобто старий ФАП без світла працював? Да. Фельдшерський пункт в селі Красний Лиман – один із двох, які нині будують з нуля в Покровському районі. Подібний зводять ще у селі Успенівка Новотроїцької сільради. Замовником даних проєктів є Донецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України, а реалізація цих проєктів здійснюється за рахунок коштів Люксембурзького Червоного Хреста. Вартість проєктів кожен понад 3 мільйони гривень. На сьогоднішній день медичною реформою передбачено покращення доступності та якості надання медичних послуг. Це якраз один із тих заходів, який надасть нам таку можливість. На сьогоднішній день ведуться будівельні роботи. Термін їх завершення планується у серпні 2019 року. Пощастило жителям села Новоолександрівка Покровського району. Там взагалі будують нову амбулаторію. В селі Новоолександрівка за рахунок коштів з державного бюджету, це є медична субвенція місцевим бюджетом, передбачена, ведеться будівництво нової Новоолександрівської амбулаторії. Вартість цього проєкту будівництва складає понад 6 мільйонів гривень. Термін завершення цих робіт планується березень 2019 року. Також передбачено там благоустрій. Хочу звернути увагу, що ця амбулаторія розраховане також на проживання одного чи двох лікарів, тому ми запрошуємо молодих лікарів до роботи в Покровському районі, тому що вони будуть мати не тільки гарні умови для своєї практичної діяльності, а також будуть мати гарні умови для проживання. Наразі у районі є 9 амбулаторій та 3-4 ФАПи. Щоправда, через поганий стан будівель або ж відсутність кваліфікованих медпрацівників працюють лише 28 фельдшерсько-акушерських пунктів.